Цибуля. Звичайна цибуля належить до родини Америлісові – Америлідасія, яка раніше називалась Аліасія. Вона частина виду Аліум сепа. Це дворічна рослина, яка виробляє цибулину в перший рік вирощування. Протягом другого року вона квітне і виробляє насіння. Є сорти ранні і пізні. Деякі зберігаються довго, а деякі не дуже довго. Залежно від сорту, цибуля буває дуже різної форми, кольору і смаку. Запилення. Суцвіття цибулі – це парасолька, що складається з дрібних двостатевих квіток на довгих квітконіжках, які індивідуально самостерильні. Тобто їм потрібні комахи для запилення. Це означає, що цибуля – алогамна рослина. Тому існує ризик перехресного запилення комахами між різними сортами. Щоб уникнути міжсортових небажаних схрещувань, два сорти цибулі не варто садити ближче 1 кілометра один від одного. Відстань може бути зменшена до 200 метрів, якщо між ними існує такий природний бар'єр, як живопліт. Також можна практикувати сортову ізоляцію за допомогою протимоскітних сіток. Ви можете накривати один сорт тимчасовою сіткою і ставити всередину вулик з бджолами. Або ви можете накривати два сорти різними сітками, відкривати одну, а другу лишати закритою одного дня і навпаки наступного дня. До цієї техніки ми посилатимемося в блоці про механічну ізоляцію в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку цибулі. Цибуля, призначена для виробництва насіння, вирощується так само, як і цибуля для зимового зберігання. Цибуля утворює насіння лише на другий рік культивування. Для вирощування насіннєвої рослини цибулі краще спочатку висіяти насіння, а потім пересадити рослини, не використовуючи цибулини, схильні квітнути дуже рано протягом сезону. Більш того, рослини цибулі, що зацвіли в перший рік вирощування, треба видалити. Рослини з такого насіння будуть мати тенденцію надалі рано квітнути. Щоб сформувати цибулину в перший рік вирощування, цибулі потрібне поєднання високих температур і довгих днів. Цибулю потрібно збирати, коли цибулина добре сформована. Щоб переконатись, що ви можете висадити 15-20 цибулин навесні, зберігайте орієнтовно від 20 до 30 штук попередньої осені, оскільки протягом зими часто бувають втрати. Відбирайте цибулини відповідно до характеристик сорту,
форми, кольору і розміру. Вони також мають бути здоровими і мати гарне, непошкоджене лушпиння. Видаліть неоднорідні, подвійні і множинні цибулини. Дайте цибулинам висохнути протягом 10-12 днів в теплому і добре провітрюваному місці. Будьте обережні, щоб не вдарити цибулини, оскільки це може привести до їх гниття зимою. Щоб зберегти цибулини взимку, їх зберігають в добре провітрюваному і холодному приміщенні. Взимку регулярно перевіряйте і усувайте пошкоджені цибулини. Кожен сорт має свою власну тривалість фази спокою. Деякі довшу, ніж інші, але для усіх вона завершується при температурі плюс 12 градусів по Цельсію. На початку весни цибулини обраного сорту висадять в ґрунт не дуже глибоко, на відстані 20 см одна від одної. З'являться від 1 до 3 квіткових стебел, заввишки до 1 метру або більше. Щоб не перекинутися, їм потрібно мати опору. Окремі квітки зонтичного суцвіття цибулі квітнуть протягом 4 тижнів. Загальна тривалість від цвітіння суцвіть до дозрівання насіння дуже велика. Насіння дозріває, коли коробочки, що змінили квіти, висихають, розкриваючи насіння чорного кольору. Щоб зібрати насіння, обріжте парасольки з верхньої частини стебла. Покладіть їх в мішок з тканини і дайте їм просохнути в теплому, провітрюваному місці. У холодних і вологих зонах, щоб запобігти висипанню насіння на землю від вітру або дощу, ви можете зібрати урожай до дозрівання і дати рослинам можливість дозріти в сухому місці. Видалення, сортування і зберігання насіння. Для вилучення насіння потріть суцвіття вручну або роздавіть коробочки за допомогою качалки. Для сортування використовують дрібне решето, яке утримує насіння і видалить пил. Потім насіння продуйте для усунення дрібних відходів.
Для цього ви можете висипати його за вітром, дути на нього перед собою або використати невеликий вентилятор. Потім залийте насіння холодною водою і перемішайте. Важче плодоносне насіння осяде на дно місткості. Заберіть порожні незапліднене насіння і відходи, що залишилися на поверхні. Висушіть якісне насіння на тарілці. Після повного висихання насіння сипатиметься, як пісок. Завжди кладіть в торбинку етикетку з назвою сорту, виду і року виробництва, тому що інколи напис на торбинці може стертися. Зберігайте насіння упродовж кількох днів в морозильній камері, щоб усунути личинки паразитів. Насіння цибулі має схожість 2 роки. Іноді її можна збільшити до 4-5 років. Постійне зберігання в морозильній камері насіння, яке дуже швидко набуває непридатності, подовжує схожість.